Базиліка Святого Павла за міськими мурами – одна з чотирьох великих або патріарших базилік Рима та двох базилік в Асізі Римсько-католицької церкви. У 1980 році ця базиліка була внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Розташована вона за античним Авреліановим муром у південній частині Риму. Від місця розташування і походить назва базиліки. Апостола Павла, як римського громадянина, схопили і доправили до Риму, де його стратили у 67-му році. Поховали його за межами Риму, у місті, що називалось Адаква Салвіас, на водах життя. Сьогодні Тре Фонтане, три джерела, недалеко від Віа Остінензе. Християни добре знали могилу апостола. Як це видно з копії надгробку, сюди опускали речі для посвячення. За вказівкою імператора Костянтина над гробом апостола Павла збудували першу базиліку і освятили близько 324 року. Пізніше, у 386 році, її перебудували і розширили. Базиліка Святого Павла за міськими мурами – єдина антична церква, що збереглася до середини 19 століття. У ніч з 15 на 16 липня 1823 року її сильно пошкодив вогонь. Архітектор Луїджі Полетті відбудував базиліку, використавши частини будови, що збереглися. У 1854 році відреконструйовану базиліку освятив папа Пій IX.